10 жовтня відзначають Всесвітній день психічного здоров'я. ВООЗ визначає психічне здоров'я як стан благополуччя, в якому людина реалізує свої здібності, може протистояти стресам та ефективно працювати. А як дніпряни підтримують своє психічне здоров'я? Та наскільки легко у сьогоденні зійти з глузду? Дізнаємось просто зараз. Наскільки у сьогоденні легко зійти з глузду? А ми десь в глузді знаходимося. Мені здається, ми вже давно з нього зійшли. Мені кажется, що в будь-яке час можна знайти повод зійти з ума. Чим це час відрізняється від інших часів? Запросто, наверное. Я ще не пробувала, але тут може бути. З вами сойдеш. Та якщо є бажання, можна і зійти. Якісь комедні питання у вас. Як саме ви підтримуєте своє психічне здоров'я? Відпочиваю більш активно, наприклад, побігати, на природу піти, там, порозмовляти з людьми, підібрати роботу більш по собі, щоб вона не пригнічувала так. Слухаю себе. Ви знаєте, я десь місяць тому захопився буддизмом. І зрозумів, що я таки і був, мабуть, буддистом, але це не усвідомлював. І мені здається, що ці практики, ця система життєдіяльності і взаємодії Всесвітом із людством, це вона так і заспокоює трохи. Роботаю, що роботаю. І це допомагає? Так. Да. Так я вишиваю. Також проводжу час на свіжому повітрі. Це все. Це і та тримаюся. Допомагає? Допомагає, звичайно. Так, спорт, наслаждення нашої набережної, любимим Дніпропетровськом і спілкування з вами, мабуть.